Теплі вітання, шановні телеглядачі. Повномасштабне вторгнення Росії суттєво вплинуло на діяльність агросектору України. Зокрема, були пошкоджені логістичні ланцюжки експорту нашої продукції за кордоном. І не меншим викликом стали періодичні блокування того самого кордону з боку Польщі. Про ці не тільки виклики будемо говорити з гостем нашої студії Ярославом Жаліло, керівником Центру економічних та соціальних досліджень. Пане Ярославе, вітаю вас в нашій студії. Вітаю. Тож, пане Ярославе, експерти з агросектору, обговорюючи тему блокування кордонів, деякі говорять, що масштабно ось це блокування пунктів пропуску, воно не вплине на експорт агропродукції, зважаючи на те, що частково все ж таки відновився ланцюжок Чорним морем, так? Але зазначають той факт, що найбільше постраждають від таких блокувань саме агровиробники західних регіонів України, ось в тому числі і наша Волинська область, тому що в них досить багато контрагентів знаходиться саме в Європі, і відповідно, якщо вони будуть пробувати інші логістичні ланцюжки, теж таке Чорне море, воно здорожчає, вплине на здорожчання логістики. Ось такі якісь певні думки і виговорюються. Ваша думка ось стосовно цього питання. Ви погоджуєтеся з думками експертів? Чи маєте якусь дещо свою? Так, звісно. Якщо ми говоримо про ситуацію із експортом нашої насамперед зернової продукції, то основна маса сьогодні вже нормально перейшла на традиційні шляхи Чорним морем через Чорноморські порти. І фактично можна говорити про те, що це блокування, яке здійснюють польське аграрії, воно, скажімо, зачіпає досить невелику частку продукції. З іншого боку, ми ж повинні зрозуміти, що йдеться ж не про вибіркове блокування і переміщення якогось типу продукції або типу вантажів. Йдеться просто про перекриття або суттєве сповільнення руху вантажів через цей кордон. Тому потерпають тут не лише від цієї блокади, не лише власне аграрії, які транспортують свою продукцію, але і інші компанії, які так само через цей кордон перевозять все, що завгодно, від там меблів до якихось комплектуючих, якщо вони включені в ланцюжки виробництва із європейськими компаніями. Тобто тут не потрібно локалізувати, хоча приводом начебто стала ситуація з польськими аграріями, локалізувати цю шкоду тільки для аграріїв українських не варто. Це більш широка проблема. І я знаю безпосередньо спілкування, в тому числі із представниками бізнесу із Рівненщини, із Волині, що насправді вже, скажімо, сьогодні, припустимо, ті ж самі мебливики, вони вже припиняють контракти, є такі прецеденти саме через те, що складена логістика, не має цього відповідного руху ні в Україну, тому що фактично ми говоримо про імпорт якоїсь там або комплектуючих, або якихось товарів, ні експорт. Ось в цьому проблема. А аграрії, звичайно, українські, вони, якщо говорити про такі локалізовані стосунки, в Львівська, Волинська області, то звичайно, що це такі локальні рухи. Тут же справа не лише, я так розумію, про зерно йде. Тут йдеться і про багато іншої продукції, яка є набагато більш критичною щодо термінів доставки. Тобто вона буде псуватися просто. Там і молочна продукція може бути, там яйця і так далі. Така системний вплив, він очевидно суттєвий. І абсолютно згоден з тим, що очевидно локалізація цього впливу саме для західних регіонів, вона теж очевидна. Так, але от, пане Ярославе, тут ще такий один нюанс, так, тому що і своєю чергою польський бізнес, польські виробники також вони експортують свою продукцію до нас в країну. І ось чи розуміють ці блокувальники кордону, що вони шкодять і польському бізнесу, відповідно, польській економіці? Як це донести до них? Тому що не тільки потерпає наша економіка, а в деякій мірі і їхня від таких дій, блокувань періодичних.
Ну, бачите, я не берусь відповідати, чи вони розуміють, чи ні, тому що дійсно ситуація парадоксальна в тому, що ну, це частинка польського бізнесу, частинка суспільства, вона намагається сьогодні нав'язувати якби, свої інтереси всьому суспільству. І це питання до наших польських братів, польських колег, які, власне, якось мають на це реагувати. Ну, вони реагують. В принципі, організації громадянського суспільства дуже активно працюють над тому, щоб, ну, якби, дати зрозуміти, що тут інтереси мають бути системні. Ми знаємо, що на рядовому рівні значні зусилля робляться. А з іншого боку, бачите, все-таки, якщо подивитися навіть на статистику, то якщо у 2022 році у нас іще сальдо торгівлі з Польщею було позитивним, тобто Україна більше експортувала в Польщу, ніж імпортувала з Польщі, у 2023 році воно вже негативно. Тобто ми більше ввозимо з Польщі сьогодні, ніж ми туди вивозимо. І цей негативне сальдо, воно вже відчутне достатньо. Тобто реально, якщо ми говоримо про блокування руху, ну а блокування воно ж в дві сторони відбувається, тому що воно фізичне блокування, то зрозуміло, що тут об'єктивно більше польські виробники страждають, потерпають, аніж українські. Нюанс єдиний все-таки ще в тому, що якщо блокується цей кордон, то йдеться ж не лише про експорт з України саме в Польщу. А це фактично ворота в всю Європу. Це транзитні вантажі, це вантажі, які можуть бути орієнтовані не тільки на будь-яку країну Європу, але і далі через ті ж самі Балтійські порти, де-інде по всьому світу. Тому от, ну, може бути такий якби асиметричний рух товарів через те, що це не тільки на Польщу. Але об'єктивно, якщо говорити про шкоду, ну так, польський бізнес несе гаразд набагато більше збитки, аніж український внаслідок цієї блокади. Ну, ми розуміємо єдине, що збитки для українців набагато чутливіші сьогодні, тому що через війну, через багато інших речей український бізнес і фермери, зокрема, вони перебувають в значно більш скрутному становищі. Ну, польські трошки інакше, в інакшому становищі перебувають. Дійсно, скрутне становище, тим паче, що, як я вже говорила, от порушені були логістичні ланцюжки. Це такий був шок для українського агросектору та інших виробників з інших секторів економіки. І, власне, і зменшення площ посівних так через замінування і тимчасову окупацію і так далі, і тому подібне, вони дуже багато потягнули за собою. І якщо до війни Україна була в п'ятірці лідерів по експорту зернових, так, досить часто займала такі лідеруючі позиції в цьому питанні, то яка ситуація зараз, станом на сьогодні, ось після 2 років повномасштабної війни? Ну, треба сказати, що ще наприкінці 2022 року завдяки підтримці міжнародної спільноти було створено зернову ініціативу, коли вдавалося вивозити частину українського зерна Чорним морем. Але, звичайно, що це було ну, достатньо складно, тому що пропускна спроможність була дуже низька. Росія постійно блокувала на Боспорі судна з перевірками достатньо довго. Ну і, власне, зерном це і завершувалося. Після того, як ця зернова ініціатива згорнулася в середині 2023 року, завдяки уже зусиллям і перемогам українських збройних сил і підтримці міжнародних партнерів безпекові, зокрема, вдалося фактично, ну, не, можливо, не в повноцінному режимі, але в дуже потужному режимі поновити відновити стандартний режим транспортування Чорним морем за рахунок підтримки там, ну, захисту від можливих атак, розмінування і так далі. Тобто на сьогоднішній день Чорним морем рухається вже не лише зерно, але і інші вантажі, включаючи там залізна руда і так далі. Тобто фактично ситуація поліпшилася. Головна проблема, звичайно, зараз це атаки на портову інфраструктуру. Ми бачимо, що досить часто ворог атакує Одещину і потерпають в тому числі і чорноморські порти. Але зараз, от за висновками аналітиків, да, і коли існувала ця ситуація з зерновим коридором, то була проблема, коли завдяки гарному врожаю у нас зерно було, але його важко було вивозити, була проблема його зберігання, там псування і так далі. А на сьогоднішній день, от завдяки тим поліпшенням транспортування, про які я сказав, за оцінками аналітиків, в принципі, ми нормально сьогодні вивозимо зерно за міжнародними контрактами, і проблем із накопиченням залишків на сьогоднішній день немає, незважаючи на те, що в 2023 році ми знову отримали рекордний врожай, знову-таки попри
Те, що ви сказали, от про замінування, про втрати частини аграрних територій і так далі. Тобто, фактично можна говорити про те, що логістично сьогодні аграрний сектор у нас сьогодні забезпечений адекватним чином, навіть незважаючи на такі потужні атаки агресора, в тому числі на зернові термінали, там на потужності зберігання зерна і так далі. Але тим не менше, вчора розмовляла з нашим місцевим фермером, і загалом це він перший повідомив мені цю новину, що Китай відмовляється від української кукурудзи. І цю ж інформацію підтвердило видання Bloomberg з посиланням на свої власні джерела, тобто, що китайські імпортери відмовились від 4-5 вантажів української кукурудзи, які раніше були заброньовані до доставки в період з квітня по червень. Ось скасування відбулося протягом останніх 2 тижнів, повідомляє це видання Bloomberg. Ось, і якщо так піде далі, так, то що це може означати? Чи будуть наші аграрії, чи потрібно їм буде переформатовуватись на засівання якимись іншими культурами? Бачите, дуже коротке питання, тому що з одного боку, ну, у мене немає інформації про причин, чому це була відмова. Можливо, що є якісь у них там свої міркування, а може, і політичні, а може, і економічні, не знаю. Але питання дуже слушне. Ви поставили стосовно впливу на структури посівних площ. Дійсно, думається, що ось ситуація з війною, а в тому числі, до речі, це ж не лише безпекова ситуація. Ми ж розуміємо, що у нас суттєві зміни відбулися внаслідок руйнування греблі Каховської ГЕС. І зміни режиму зволоження значної частини аграрних регіонів, причому аграрних територій, причому це якраз була територія, де вирощувалися і зернові, і олійні культури. І тому зрозуміло, що тут вплив на структуру посівних площ вже відбувається. Зокрема, відзначено збільшення посівів енергетичних культур, ну того ж ріпака, припустимо. Думаю, що це пов'язано з тим, що тут якась відбувається інвестування або підтримка довгостроковими угодами з європейськими партнерами. Європа зацікавлена в тому, щоб біодизель або сировина для нього вироблялася в Україні. І, ну, власне, кукурудза не є найвигіднішим стратегічно для України видом аграрної сировини, тому що вона, в принципі, і ціна на неї не дуже гарна, і, ну, власне, вона, ну, такого не дуже високого рівня культура. Тому думаю, що такі зміни на посівних площах, вони є позитивними загалом для українського аграрного сектору, зрештою приведуть до збільшення прибутковості. А географічно, ну, ми розуміємо, що у нас є чимало потенційних споживачів і кормових, до речі, наших культур, і олійних культур. Це далеко не обмежується Китаєм, це і країни Африки. Це, до речі, участь України в низці гуманітарних програм, які фінансуються ООН, іншими організаціями. Це теж гарантовані закупівлі. Південь Європи активно використовує українську кормову продукцію. Туреччина, Єгипет були покупцями. Тобто, ну, ринок достатньо диверсифікований для України. Навіть відмова одного із споживачів, я не думаю, що суттєво вплине. Тут скоріше треба говорити про те, що змінюються кліматичні умови, і можуть змінюватися економічні умови за рахунок більш активного включення України в європейські ланцюжки, де можуть бути зацікавлені у збільшенні частки енергетичної сировини, енергетичної аграрної сировини. А як це включення має відбуватись? От європейські ланцюжки, ну, на фоні ось цих блокувань кордону і навіть відмови постачань на ринки Євросоюзу українським товаровиробникам, от що періодично спостерігається. Як включатися? Як це має відбуватись успішно? Ні, ну, давайте розуміти, що, по-перше, йдеться про блокування частини кордону. Mm-hmm. Зараз Польща, ну, частина польського бізнесу, от вони зайняли таку позицію, це абсолютно не нівелює тієї надпотужної підтримки, яку Польща надає в Україні в всіх сферах, включаючи і оборонну, і гуманітарну, і так далі. Тобто ми в жодному разі тут не говоримо про щось негативне стосовно країни. Це просто внутрішня проблема, внутрішня проблема країни. Але є інші країни Європи, зокрема, на сьогоднішній день дуже активно намагаються включитися у цей транзит, який Україна здійснює до Європи, Румунія. Вони зараз будують потужний автобан, який, ну, він вертикально якби рухається, прокладається вздовж
Молдовського, румуно-молдовського кордону. І фактично, після того, як буде вихід до України, це буде додатковий шлях, який можна буде виходити, зокрема, на середземноморські порти, адріатичні порти, точніше. І Румунія може активно включитися в транзит української продукції і до інших країн Європи, і в інші частини світу. І фактично Польща тут вже не буде і не монополістом, але принаймні так зменшиться її частка. От тому це не є такою стратегічною проблемою. Другий момент, ми ж говоримо про блокування автомобільних шляхів пропуску, а значна частина вантажів рухається залізничним транспортом. Там фактично блокування не відбувається, там інші проблеми, там проблема пропускної спроможності пунктів пропуску, контролю тих вантажів. Ну і плюс, звичайно, традиційна наша проблема різної ширини колії. Тобто тут технічно обумовлені перешкоди, і над тим, щоб ці перешкоди зменшити, активно сьогодні працюють, тягнуться вже широкі колії до Львова, Закарпаття. От тому я би не поєднував ці дві проблеми: ситуація, яка склалася зараз з цим блокуванням, і стратегічне посилення орієнтації України на економічну співпрацю з Європейським Союзом. Ну і нарешті останнє в цьому контексті ремарка, що все-таки ми повинні розуміти, що ті суперечності, які виникають, ну в тому числі, от зокрема, української аграрної продукції. А до речі, на цьому фоні це ж ще працювали і суперечності, пов'язані із присутністю українських автоперевізників на польському ринку. Там теж були протести польських автоперевізників. Так. І не лише польських, до речі. От це все ще й проявить проблеми того, що нам потрібно поступово рухатися до впровадження єдиних правил гри. Україна зможе адекватно співпрацювати з європейськими партнерами. Зрештою, з мінімізацією конфліктів в тому разі, якщо у нас будуть єдині правила гри, щоб ніхто не міг нам закинути, що наш бізнес працює в якихось більш, так би мовити, тепличних або менш вимогливих умовах, ніж, скажімо, там польський чи угорський бізнес в будь-якій сфері. От і тоді підстав для того, щоб далі вже щось чомусь перешкоджати, щось обмежувати, вже не буде. Ми будемо членами єдиного економічного простору. До цього потрібно рухатись поступово, послідовно рухатись. Так, а то, пане Ярославе, от агросектор, так, і досить часто називають таким, напевно, щось заслужено, локомотивом, так, ВВП. Тобто, і в плані, от в ході оцих всіх подій, що ми з вами дещо обговорили, так, це в першу чергу це повномасштабна війна, її наслідки, в меншій мірі, як ми вже розібрались, блокування, тобто воно от частково і не всіх торкнулося. Як це вплинуло загалом на валютну виручку в країні? Вона все ж таки, я так розумію, мала тенденцію до зменшення, так, за ці роки? Наслідок війни, звичайно, у нас зменшення обсягів експорту вартісному вимірі, я боюся зараз помилитися, але десь було порядка 25-30%. Зрозуміло, що це негативний чинник, але я би сказав так, що аграрна продукція тут відіграла меншу роль, тут більше це була втрата металургійної та залізорудної, або, скажімо, металургійної та мінеральної продукції, хімічної промисловості. Навпаки, сьогодні у нас обсяг або частка аграрної продукції в нашому експорті сьогодні перевищує 50%. І сьогодні, от ви сказали, що локомотив, ну, можна сперечатися, можна, скажімо, з обережністю ставитись до цієї тези, тому що ми повинні розуміти, що в сучасних економіках локомотиви трошки інші мають бути. Але однозначно, це аграрний сектор сьогодні провідний рушій нашої експортної спроможності, а це валюта, це дуже важливо для України. Аграрний сектор дуже важливий для такої розподіленої економічної активності, тому що в аграрному секторі в кожному регіоні країни задіяні в цьому секторі чимало людей, хоча загалом зайнятість в агросекторі у нас не така вже й висока. От це важливо. Але повторюся, ну не повинен агросектор бути драйвером. Він повинен надавати базис для того, щоб на його основі розвивалися вже новітні, з більшою доданою вартістю сектору економіки. Це, зокрема, от я згадував вже про енергетичний, новий такий напрям, да, це енергетичне агровиробництво, коли енергетична сировина вирощується. Це те, що пов'язано із переробленням агросировини, виробництвом уже похідних, там це і макаронні вироби, припустимо, ковбасні вироби, там перероблена молочна сировина, ну і так далі, і так далі.
багато чого може. Далі це перероблені корми, тому що ми не сиру кукурузу, не первинну кукурузу ми можемо експортувати, а вже певні вихідні у вигляді комбікормів. Це вже додана вартість, це більший дохід для країни, це більше залучення виробництва на території країни, зарплати, податки і так далі. Ось про це ми маємо говорити, але для того, щоб це було, ми повинні мати потужний аграрний сектор. В жодному разі це не альтернатива. Аграрний сектор – це така стартова передумова. Ну і це основа продовольчої безпеки. Давайте про це пам'ятати. На щастя, Україна, навіть в умовах такої жорстокої війни, вона перебуває в позитивній ситуації стосовно продовольчої безпеки. Тобто у нас проблеми з продовольством на сьогоднішній день немає. Більше того, ми можемо зберігати свою роль як одне із важливих підойм продовольчої безпеки всього світу. Тобто, я так розумію, ви теж ось є таким прибічником того, що все ж таки, ось якщо раніше в агросекторі основною, так скажімо, експортом це була сировина, так от агропродукція в вигляді сировини, то все ж таки, я так розумію, ви прибічник того, що все ж таки треба розвивати її переробку, так, цієї сировини, і експортувати в переробленому вигляді, так? Це буде краще для нас? Абсолютно природно, тому що, повторюся, додана вартість, тим більше, чим більший рівень перероблення тієї чи іншої види сировини на території країни, тому що це зарплати людей, які працюють у цьому секторі, це відповідно податки, які сплачуються, це більш значно більш висока ціна, яка є джерелом доходів і держави, і людей, і бізнесів. Знаєте, банальний такий приклад, але мита морква, вона дорожча, ніж не мита морква. Але це такий мінімальний приклад того, як можна збільшити додану вартість навіть майже на порожньому місці. Не кажучи вже про більш глибоке серйозне перероблення. Плюс перероблення агросировини – це можливість диверсифікувати ринки, тобто отримати доступ до інших, якби абсолютно покупців по всьому світу, тому що це можливість її транспортувати простіше, і менше вимоги там до зберігання і так далі. Це можливість інколи навіть отримати більш якби спрощені ці фітосанітарні умови для входження на ті чи інші ринки, тому що для сировини це складніше часто війти. Якщо продукція вже перероблена, вона зроблена по певних стандартах, то це вже простіше, значить. Ну і нарешті це, крім всього іншого, позиціонування країни на більшому числі ринків. Тобто країна вона може співпрацювати не лише з тими, хто купує агросировину, але і з більш розвиненими країнами, які купують більш дорогу, більшого рівня перероблення продукції. Україна, в принципі, на сьогоднішній день присутня такою продукцією і похідними від молочних продуктів, там масло, припустимо, сири і так далі, про олію соняшникову ми всі знаємо. Власне, з м'ясною продукцією трошки складніше, тому що це більш такий зарегульований ринок. В основному це ринки пов'язані з курятиною, там яйця і так далі. От. Тобто, в принципі, чим більше ми будемо переробляти на території країни, тим нам не тільки більше коштів ми на території країни у нас буде, доходи буде більше, але тим легше нам і різноманітніше ми зможемо входити на світові ринки. Це важливо. Але так розумію, що для цього, щоб перш за все потрібно інвестувати, так, от ці підприємства, які будуть безпосередньо займатися переробкою ось агросировини, і владці, і уряд також мають якось продумати певні якісь стратегічні плани, так, по впровадженню в масштабному розумінні цього слова, ось переформатування, можливо, навіть цього агросектору, ось в це русло, що ви кажете. Ні, на сьогоднішній день це існує. Є концепція розвитку аграрного сектору, яка з нею можна знайомитися, вона оприлюднена Міністерство аграрного комплексу, воно власне цим це виставило відкритий доступ. Згідно з цією концепцією, там йдеться і про сприяння дійсно інвестування у забезпечення агровиробників технікою, добривами, там садивним матеріалом, і так далі. Тобто такі документи є, робота певна здійснюється. Тож, наприклад, сказати, що от в державній програмі стимулювання кредитування так зване 5-7-9%, дуже значна частина припадає саме на кредити для аграрного сектору.
Це різні кредити, там, звичайно, що не лише інвестування, але і поточні кредити, але на інвестування, на придбання техніки там теж є. Є програми, які компенсують частину вартості тієї сільгосптехніки, яка купується українського виробництва. Є в тому числі плани залучення іноземних інвесторів у розвиток на території України, виробництва різних видів аграрного машинобудування, продукції. Тобто це все, в принципі, існує. Проблема, звичайно, що насамперед тому, що як проблема, це наша біда, що у нас є війна, і агресор має трошки інші плани стосовно української території, аніж їх маємо ми. От ми віримо в те, що наші плани все-таки збудуться, а його ні. І для того, щоб наші плани збулися, нам в тому числі потрібно максимально ефективно сьогодні реалізовувати той потенціал, який у нас є, зокрема потенціал аграрного сектору. Тобто процес йде, рухається. І, до речі, стосовно інвестування, от ви згадали, ми обговорювали, зокрема, цю проблему в контексті тих самих протестів польських фермерів. В принципі, проблема в тому, що на польський ринок надходить, ну, на їхню думку, забагато сировинної продукції. Ну, ми трошки з цим не згодні, не також і забагато, але, ну, припустимо. Так, можливо, що той же самий польський бізнес був би зацікавлений в тому, щоб на території України сприяти переробленню цієї продукції, припустимо, тієї ж зернової продукції, да, у комбікорми, у макаронні вироби, якісь інші там крупи, інші види продукції. І це буде вже абсолютно інший продукт, який, по-перше, повторюся, можна буде експортувати так до інших країн, і він не буде вже так тиснути на якісь обмежені ринки Європейського Союзу. А по-друге, можливо, що тут вже можна спільно навіть, ну, якби реалізовувати навіть на ринках Європейського Союзу цю продукцію. Тобто навіть наші європейські найближчі партнери, можливо, навіть ті, хто десь сьогодні, ну, переживає, що такий є тиск української сировинної продукції, вони могли б взяти участь в інвестуванні, в переробленні цієї продукції на території України. Я вам дякую, пане Ярославе, за такі розгорнуті відповіді. Дякую вам, наші шановні телеглядачі, що були разом з нами. Я нагадаю, гостем нашої студії був Ярослав Жаліло, керівник Центру економічних та соціальних досліджень. Дякую, що були разом з нами. До зустрічі в ефірі. До зустрічі. We'll be right back.